Намасте. Намасте. Мене звати Олег. Мене Тетяна. Нахожусь в отелі Somatheeram Ayurveda Resort. І ще хочу сказати, що зазвичай приїжджають почувати більше жінки. Але я вирішений, я дружина мені так сказала, що давай їдемо. І приїхавши сюди, я зрозумів, що тільки тут можна позбутися такого животика, бути струнким. Так що давайте всі сюди. Протокол витримується. Все супер. Приїжджайте, ви про це не пожалієте.